А сьогодні я тобі розповім про те, як не померти на рівному місці. Фірмове «Привіт! В тебе теж є друг, який чхає ось так?» Ох, так і кортить сказати «Та майте вже якийсь стримисько, ну!» Хоча, якщо чесно, ліпше такого нікому не варнякати, адже один неправильно стриманий пчих може призвести до дуже серйозних наслідків. Одного разу стався цікавий і одночасно не дуже веселий випадок. Юнак спробував затримати чхання, закривши собі ніс та рот, і від цього ледь не помер, оскільки був доставлений до лікарні з діагнозом розрив стінки глотки. І це далеко не одноразове явище, я навіть стикався з цим особисто. Коли жив у медичному гуртожитку, мій однокімнатник довго випробовував мені нерви ось цими гучними чхальними скрімерами. Одного разу він помітив, що я ж підстрибую в такі моменти, і розповів, що перестав стримуватися після того, як спробував подавити чхання, внаслідок чого з його рота та носа пішла кров. Тому запам'ятай, максимум, що варто робити при чханні, це нещільно прикрити рот та ніс тильною поверхнею долоні чи передпліччя. Повністю закривати ніс чи рот або робити це одночасно категорично не можна. Адже чхання швидше всього все одно відбудеться, тому що це безумовний рефлекс. Якщо ніс та рот при цьому будуть закритими, тиск повітря у глотці різко зросте, що може призвести до її розриву. Також через євстахієві труби потік повітря може добратися до середнього вуха, що пошкодить барабанні перетинки. А різко зростаючий внутрішньочерепний тиск може призвести навіть до мозкового крововиливу. Ну то я чпихання ніколи й не стримував. До речі, якщо довго не можеш чхнути, спробуй подивитися на якесь яскраве джерело світла. У багатьох людей світловий подразник тригерить чхання. Це цікавий феномен, про який ми, можливо, поговоримо в іншому відео. А ще ніколи не кажи «будь здоров» завчасно. Ну, це до того, як все відбулося. А чому? Тому що за таке садити треба. Задам тобі цікаве питання. Що потрібно робити, якщо під час прийому їжі людина раптом закашлялась? Постукати її по плечах? По голові собі постукай. Насправді ж, коли людина просто закашлялася, це означає, що згусток їжі зараз знаходиться в гортанній глотці і подразнює верхню частину гортаню. Це подразнення провокує кашлевий рефлекс, який покликаний для того, щоб не дати згустку проникнути глибше у дихальні шляхи, повернувши його назад у глотку, заодно виштовхавши всі його залишки. Наш організм не тупий, і такі речі у ньому передбачені. А ти своїм неочікуваним і нікому не потрібним постукуванням можеш викликати переляк та раптовий вдох, що призведе до того, що людина просто подавиться. Якщо вже комусь таки не пощастило і він удавився, це буде проявлятися неможливістю здійснити вдох або видох, посинінням та блідістю обличчя, характерними хриплячими звуками або їхньою повною відсутністю. Сам кашель не є ознакою удушення, проте він може йому передувати, тому тримай свої паклі при собі. Якщо ж ти спостерігаєш ознаки удушення і переконаний, що людина таки подавилася, треба виконати прийом Геймліха, як це вказано на відео. Бажано, щоб той прийом виконував хтось, хто хоч віддалено розуміє, як це треба робити. До речі, продовжуючи тему удушень. Якщо твій друг чи родич отруївся або напився донестями, і при цьому є ризик блювання, варто подбати про те, щоб він не заснув на спині, адже тоді блювотні маси можуть потрапити у верхні дихальні шляхи. І усьо. В такому разі найкраще лягти на бочок, ну і бажано якусь ємкість підставити, щоб коврика потім не прати. О, і ще, я завів TikTok. Мені здається, що для людей, які користуються тіктоком, треба виділити окрему територію, запустити їх туди і підірвати нахрін. Так, я цього і не заперечую. Правда, ситуація там вже дещо змінилася. Там навіть знайшлось місце для україномовного, наукового контенту. А ще я безмежно вдячний тим, хто вирішив підтримати мій канал копійкою. Ти теж можеш це зробити, ставши моїм патроном або просто скидаючи гроші на картки. Всі необхідні реквізити у описі цього відео. Зараз це дуже важливо для мене, адже ваша підтримка – це єдине, на чому тримається цей канал. Ну а я в свою чергу вітаю першу людину, яка набула почесного статусу мракоборця на моєму патреоні. Що ж, наразі інформації вистачить. Засвоюй, користуйся і не вмирай. А ще не поспішай вимикати відео, адже тепер в мене будуть сцени після титрів.
підстриг бороду? І ти, бачу, підстриг. Може, тому що ми одна людина? Не виключено.